На ринках пропускають відвідувачів в масках, але температуру їм вже не вимірюють відповідно до пом'якшень карантинного режиму. Загалом на центральному ринку є 9 входів та виходів. На кожному з них працюють контролери, підприємці та працівники з базару. За словами однієї з них, Ірини Рейди, не всі люди дотримуються правил. Дехто й сперечається, коли просять надягнути маску. Молодий чоловік повернувся маску Температуру вже відмінили, а масочний режим ще не відмінили. І ми всіх просимо, щоб одягали маски. На жаль, так і є. Є багато людей, які говорять, жарко, вже неможливо ходити в масках. Але коли ми до них звертаємося, вони одягають маски і проходять. В основному супермаркети, звісно. В основному в супермаркеті закуповуюся. Коли виходить, приходжу на ринок. На ринку зазвичай купую свіже м'ясо і свіжі овочі. При вході попереджають, аби ми були в масках. Ми вже звикли до цього. Вже немає сил носити маски, але правил дотримуюся. Знаємо, так, казали, і ми самі розуміємо, що це потрібно обов'язково. Важко цілий день з 8 годин і так до 14, дуже важко, я задихаюся вже просто. Температурний скринінг продовжують проводити для працівників ринку та продавців. Дані щодня записують до журналу. Ще не всі продавці на ринку знають про пом'якшувальні заходи, але дотримуються всіх правил карантинного режиму. Зокрема, обтягують прилавки захисною плівкою. У вас температуру сьогодні виміряли, як ви просили? Виміряли. Нормально показали? Нормально. В масках все положено. Поки терпимо, як треба, навіть будемо носити, як скажуть, тоді ми знімемо. Угу. Як відвідувачі, підходять в масках до вас, от якось спостерігають? А як же, всі. Всі в масках, так? Тут же не пускають без масок, тут це всі в масках. Записуюся у журнальчик. Записуюся у журнальчик, там моє прізвище. Я розписуюся. Температуру вимірюють щодня, коли приходжу на роботу. Нас попереджають про те, що треба бути в масках. Є всі дезінфектори для рук, для прилавку. Покупців в масках також. Без і не впускають. Ми все це знали. Ми про все це знали. Стараємося дотримуватися правил, перебуваємо в масках. Прилавок обтягнули захисною плівкою. Вимірюють температури по декілька разів на день. Зараз важко бути в масках, але терпимо. Інколи буває, підходять відвідувачі без масок. Просимо їх вдягнути. І ті вдягають. Про послаблення ще не чула, але буду рада йому. Зараз дуже мало ще відвідувачів. Звісно, маски обов'язково треба. Звичайно, в масці обов'язково треба. Мало надії, але хоч якась. Якщо покупців поруч немає, то спускаю маску на підборіддя. Як підходять, одягаю. Температуру завжди вимірюють. За словами директора центрального ринку Романа Білогуба, про пом'якшувальний режим знають, почали вже його впроваджувати. Каже, знає й про те, що має бути встановлений пластиковий контейнер для дезінфекції засобів захисту працівників та відвідувачів ринку. Також для працівників, продавців та покупців є додаткові захисні маски, зазначив Роман Білогуб. Лишилися захисні екрани, які ви бачите, тут у нас є у наявності. Це стосується тільки припинення температурного скринінгу і то лише для відвідувачів, для співробітників комунального підприємства, тобто для моїх підлеглих, і для підприємців це не торкнулося. Тобто їм ми досі проводимо температурний скринінг, ведемо журнал здоров'я, як дуже багато людей відправляли дійсно з підвищеною температурою. І ще з новинок, це має бути там пластикова якась ємність з кришкою, де складають маски для подальшої утилізації. Тобто це єдині новинки, які були введені. Так, ми про це чули, ми все виконуємо. Він запроваджений 6 червня цього року. Головний державний санітарний лікар України прийняв очередну чергову постанову номер 34 про затвердження тимчасових рекомендацій для торгівлі на ринках. Згідно нової постанови скасований обов'язковий безконтактний температурний скринінг відвідувачів ринків. А також, відповідно, вже не йдеться про дистанціонування між торговельними місцями. Як тільки вийшла постанова, я про неї дізнався з засобів масової інформації 7 червня. Ми її розповсюдили по всім ринкам. Всі директори комунальних ринків про це обізнані. Але безконтактний скринінг залишається для співробітників, правильно я розумію? Так. Він залишається для працівників адміністрації ринків, для суб'єктів господарювання, які проводять діяльність торгівлі, а також для їх найманих працівників. Але це вже не безконтактний скринінг, а він просто термометрія, вона може бути безконтактна та контактна. В разі, якщо вона контактна, відповідний пристрій, виріб до рекомендацій виробника антисептиків, дезінфекторів має проходити дезінфекцію.
Нагадаємо, головний санітарний лікар України Віктор Ляшко 6 червня затвердив нові рекомендації щодо організації протиепідемічних заходів з торгівлі на ринках на період карантину у зв'язку з поширенням COVID-19. Постанова набрала чинності з 8 червня 2020 року. Та попри це в Запоріжжі не на всіх ринках запровадили пом'якшувальні заходи. Зокрема, на Критому дотримуються загальних карантинних обмежень, які діяли раніше. А за словами радника Запорізького міського голови Валерія Еделєва, обмеження поки залишаються незмінними. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.